Капелюх чарівника розділ перший, у якому йдеться про те, як мумітроль, нюхмумрик та чмих знайшли капелюх чарівника, як несподівано з'явилося п'ять маленьких маринок, і як Гемоль вигадав для себе нове захоплення. У долині мумітролів настала весна. Прокинувшись після зимового сну, момітроль і його друзі вирушили на прогулянку, під час якої натрапили на ошатний чорний капелюх. Порадившись, вони забрали знахідку із собою. Коли момітроль, нюхмумрик та Чмих піднялися на ганок, усі вже поснідали, випили каву і розбрелися хто куди. Лише тато момітроля сидів за столом і читав газету. Ага, мовив він. Ви теж прокинулися. Якась пустопорожня нині газета. Потічок зірвав греблю і знищив мурашник. Усі врятувалися. Перша весняна зозуля перелетіла понад долиною о четвертій ранку і подалася далі на схід. То ясна річ, добра ознака. Але було б ще ліпше, якби полетіла на захід. Поглянь, що ми знайшли, похвалився Момітроль. Чудового чорного капелюха для тебе. Момітато прискіпливо оглянув капелюха і приміряв його перед дзеркалом у вітальні. Капелюх був трохи завеликий і налазив на очі, але загалом справляв враження. Мамо, загукав момітроль, ходи сюди, подивись на, на тата. Мама визирнула з кухонних дверей і замерла на порозі від подиву. Пасує мені? запитав тато. Гарно. Відказала мама. Ти у ньому маєш дуже мужній вигляд. Ледь завеликий на тебе, що правда. А так ліпше, тато сунув капелюха на потилицю. Угу, Незле, але, як на мене, без капелюха у тебе значно статетніший вигляд мовила мама. Тато крутився перед зеркалом, розглядав себе спереду, ззаду, із боків, орешті відставив капелюха на столик. Твоя правда, зітхнув він, не одяг красить. А краси тобі не забракне, добродушно усміхнулася мама. Їжте більше яєць, дітоньки. Ви ж цілу зиму протрималися на самій лише глиці, і знову зникла в кухні. Що з ним робити? Замислився Чмих, такий гарний капелюх. Буде нам замість кошика для сміття, вирішив тато момітроля і з тими словами подався на другий поверх писати свої мемуари, велику книгу, у якій розповідається про бурхливу юність мумі тата. Нюхмумрик примостив капелюха на підлозі між столиком та кухонними дверима. Маєте новоріч, він поблажливо усміхнувся, бо ж нюхмумрикові не властиво обрастати маєтками. Йому достатньо старого костюма, що дістався йому ще при народженні. Коли йде народився Нюхмумрик, нікому не відомо. А єдиною власністю, яку він дуже цінує, є губна гармонія. Після сніданку поглянемо, що поробляють хропусі, запропонував мумітроль. Та перш ніж зійти у сад, він виконув яєчну шкарлупу до нового кошика для сміття, бо був інколи охайним мумітролем. Вітальна спорожніла у кутку між столиком та кухонними дверима стояв капелюх чарівника з яєчною шкарлупою на дні, і враз сталося щось дивовижне. Яєчна шкарлупа почала перемінюватися на очах. Справа в тому, що речі, які досить довго полежали в капелюсі, міняли свою форму, на яку саме передбачити неможливо. Яєчна шкарлопа тривалий час пролежала в капелюсі і поволі почала набувати іншої форми. Вона зберегла своє біле забарвлення, однак збільшувалася в об'ємі, росла, росла, ставала м'якою та пухнастою, а за хвилю виповнила увесь капелюх. Урешті п'ять маленьких кругленьких маринок відірвалися від його крисів і попливли на ганок. Злегка підстрибуючи на сходах, вони зависли в повітрі над самою землею. У капелюсі нічого не засталося. Ото вже трам тарарам рарам, від несподіванки мумітроль. Дім горить, занепокоївся хропусь. Хмаринки непорушно завмерли перед ними, наче чогось чекали. Хробся сторожко простягнула лапку і торкнулася найближчої хмарки, наче звати, мовила, здивовано. Інші теж підступилися ближче, щоб помацати хмарки. Схожі на подушечки, мовив чмих. Нюхмумрик легенько штовхнув одну з хмаринок. У тата від здивування аж ручка випала з лапи, він притьмом кинувся до вікна. Клянуся своїм хвостом, клянуся своїм хвостом, ото й усе, на що він спромігся. Ця подія стане чудовим розділом у твоїх мемуарах, сказав момітроль і скерував Маринку до вікна кухні, гукаючи маму. Мама саме готувала запіканку, і їй було не до дитячих пустощів. Що це ти знову вигадав, любиму мітролю? мовила вона, обережно не впади. У саду храпусюніх момрик захопилися новою забавою. Вони спрямовували свої хмаринки на зустріч один одному і на повному лету зіштовхувалися. Хто впав першим, той програв.